Вітаю на Суспільному. Нещодавно музикант та фронтмен гурту «Коралі» Мишко Адамчак започаткував проєкт лемківських казок «Оповім те дашто». Мишко є ініціатором та автором цього проєкту, тож сьогодні будемо говорити про лемківські казки. Вітаю! Розкажіть про цей проєкт і чому вирішили взятися саме за казки. Перш за все, у мене лемківське коріння. І змалку я чув від своїх бабусь, дідусів саме лемківську говірку. Потім вже, ставши музикантом, оскільки це моє основне заняття по життю, я зрозумів, що лемківські пісні всі люблять, всі співають у всьому світі, і великі зірки, і прості люди. Але сама лемківська мова, на жаль, зникає з відходом її корінних носіїв. Тому я, власне, почав думати, яким чином це зберегти. І подумав, що найефективніше буде зберегти через казки. Прийшла ідея зібрати все можливі лемківські казки. Ми з друзями, з однодумцями це зробили. В нашому архіві вже понад 300 лемківських казок. Ми опрацювали багато старих праць, зокрема праці Івана Верхрацького, це вчитель Івана Франка, і це був один з перших дослідників лемківської культури. Загалом в нас в команді дуже фахові діалектологи і дослідники лемківської культури. Чи це казки, які є авторськими, чи народними саме? Це народні казки з різних регіонів Лемківщини. Тут дуже важливо зазначити, що ми ґрунтовно підійшли до створення і реалізації цього проєкту і підготовки, тому що в кожному регіоні Лемківщини є певна своя говірка, і ми постаралися підібрати для кожного нашого оповідача, диктора, казки з його села або з близького до цього села регіону, для того, щоб саме ця людина, звідки були виселені його рідні, його бабусі, дідусі, щоб вона начитала казку, цю оповідь саме тією говіркою, якою говорили його предки. Ви говорили про те, що знайшли понад 300 лемківських казок. Де ви взагалі їх знаходили? Можливо, вам хтось допомагав? І де взагалі їх можна було знайти? Перші казки я взагалі чув від своєї бабусі в дитинстві. І вони записані просто ручкою. А інші ми знаходили у збірниках казок, у окремих маленьких збірниках оповідань. Коли я тільки задався цією темою, я не знайшов у вільному доступі в принципі лемківських казок. Були якісь гуцульські, покутські казки, загалом українські. Але коли вже ми копнули глибше, коли я поширив десь у Фейсбуці допис про те, що я шукаю такі казки, вони поступово почали знаходитись, і, власне, так ми маємо вже доволі великий архів. А скільки ви загалом плануєте випустити казок? У нашому збірнику ми плануємо випустити 15 казок. Ви говорите про те, що казки будуть записуватися, хто їх буде озвучувати, як взагалі, кого запрошували, можливо, будуть якісь зіркові гості. Власне, в нас частину казок озвучують корінні носії лемківських говірок, які були, ну, це старші люди, які були переселені, а частину це озвучують відомі люди з лемківським корінням. Всі вони мої друзі, бо якось, знаєте, як то кажуть, лемко-лемко, бачить здалека. Ми якось час від часу комунікуємо по життю, перетинаємося. Це Іван Леньо з групи «Козак Систем», це Христина Соловій, Софія Федина, Олесь Журавчак, Галина Баранкевич. Тобто це актори, музиканти, люди, які своєю позицією можуть надихнути людей і можуть показати приклад, що потрібно досліджувати і зберігати свою культуру. А от що саме важливо вам передати у лемківських казках для дітей? Це більше про правильну якусь таку казку, де діти мають винести якийсь урок? Чи це більше показати саме культуру Лемківщини, познайомити дітей з нею? Найперше – це зберегти говірки, лемківські говірки, бо, на жаль, вони зараз на межі зникнення. А разом з тим, лемківські казки, так само як казки інших регіонів, вони унікальні за своїм типом. Окрім говірок, ми так само відібрали ті казки, які мають якісь ще повчальні елементи. А от саме для тих дітей, наприклад, які не ознайомлені з лемківською культурою, чи їм буде, наприклад, складно сприймати ту говірку, чи ні, як вважаєте? Лемківські говірки, вони
доволі сильно відрізняється від літературної української мови. Тому всі наші казки мають переклади українською. Тобто ми забезпечимо і на нашому сайті, і в описі до відео на Ютубі будуть як лимківські варіанти самої казки, так само і опис українською. Так як ви є ініціатором цього проєкту, чи вибрали ви вже собі якусь казку, яку самі будете і озвучувати? Загалом я не планував читати жодну із казок, тому що для цього в нас були обрані корінні носії лимківських говірок і відомі люди з лимківським корінням. Але, зрештою, команда запропонувала і наполягла на тому, щоб все ж одну казку я не читав. Так, я знаю, яка це буде казка. Це буде казка про лемка. Не народна казка, а більше оповідь казка про лемків і про їхнє місце на землі. Більше відкривати не буду, але ви все почуєте в результаті нашого проєкту. Хто допомагає вам із реалізацією цього проєкту? Нас підтримує Український культурний фонд. Це установа, яка допомагає митцям навіть у час війни реалізовувати їхні задуми, їхні ідеї. І, що дуже важливо, це зберігати нашу культурну спадщину. До речі, це не єдиний проєкт, який підтримує Український культурний фонд. Загалом, одне з моїх великих захоплень по життю – це сопілка. Один з моїх проєктів по сопілці, «Рок Сопілкар», отримав фінансування від Українського культурного фонду. І цей проєкт так само дещо перегукується, тому що в цьому проєкті я граю українські мелодії, мелодії українських регіонів, зокрема, близькі мені лимківські мелодії. І так само вони, власне, перегукуються із лимківськими казками, тому можна сказати, що створюється велика, повна така картинка української культури, як лимківські казки, так само українські мелодії з різних регіонів. І сопілку я, звісно, маю зараз з собою. Дуже гарно. Дякую вам. Коли можна буде очікувати на презентацію проєкту і казок «Оповім ти дашто»? Вже декілька казок в нас записані. Так само триває робота над ілюстраціями, над анімаціями, тобто над візуальним відеорядом до кожної казки. Тому по мірі їхнього завершення ми будемо публікувати поступово всі казки і, зрештою, вони будуть оформлені у компакт-диск подарунковий такий, і так само їх можна буде слухати у вільному доступі на Ютубі, на нашому сайті і в наших соцмережах. Дякую вам за розмову, а вам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із автором та ініціатором проєкту лемківських казок Мишком Адамчуком.